Сьогодні харчоблок перевірили співробітники управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства і зробили висновок. Сьогодні дивилися, що зроблено. Заходи, пропозиції, в основному, щоб діти могли харчуватися. Ну, пропозиції виконані. Яке ваше заключення? Ну, діти можуть харчуватися. Є умови для організації гарячого харчування учнів сьогодні. А коли відкриється харчоблок? Ну, завтрашнього дня мають всі умови, щоб харчуватися. Після того, як батьки учнів оприлюднили інформацію про стан їдальні навчального закладу, санстанція закрила харчоблок. У адміністрації школи був час на виконання всіх приписів санітарної служби. Вчителями школи разом з батьками і разом з працівниками КОПу було зроблено генеральне прибирання повністю всього харчоблоку, вимиті всі стіни. Ви бачите, вони вже зараз нормального кольору, вже немає на них жиру, нічого абсолютно. Тепер повністю функціонують дві плити, повністю функціонує шафа для випічки. Далі, що ще було встановлено? Ще один бойлер, щоб подавалася гаряча вода для миття овочів, фруктів. І ось ще він виходить сюди для м'ясних продуктів. Ремонт у школі та безпосередньо на харчоблоці заплановано на 2019 рік. Тоді ж замінять і кухонні прилади. Санстанція підписала дозвіл на відкриття їдальні. Працюватиме вона з 9 жовтня. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.